Друзі, вітаю! Наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. Правда, тут треба говорити не про пісню, а про блокаду українських товарів на ринок Польщі, які виїжджають через україно-польський кордон. Польща офіційно говорить, що вводить блокаду, ембарго на наші товари, закриває кордон. Ну, ось такі наші друзі. Але є гарна новина. Польща отримала листа від Європейської комісії з вимогою скасувати ембарго на українську агропродукцію. Ну, починається нова, велика, потужна торгова бійка. Питання, де наш міністр транспорту, де наш міністр сільського господарства, де наш, власне, омбудсмен торгівлі, є спеціальний заступник міністра, який відповідає за торгівлю, чомусь ці хлопці мовчать. Це дуже-дуже погано, тому що якщо ми будемо заступником міністра боротися, щоб вибити такий велетенський ринок і блокування кордону, ну, далеко ми не заїдемо. В той же час давайте поговоримо про моральні аспекти того, що зараз робить Польща. Одним словом, друзі, з вас підписка на канал. 1,5 мільйона вас дивиться кожного місяця. Але не всі з вас підписуються, тому якщо можна, зробіть цю підписочку зараз. Ми з вами разом витискаємо російські наративи та російських агентів з українського YouTube. Друге, дуже прошу зробити донат. Донат для наших хлопців на Херсонщині. Хлопці зараз відвойовують лівий берег Херсонщини і попросили купити їм дрон «Перун». Ударний дрон, потужний, повністю українського виробництва і, власне, ми на нього вже зібрали порядка 400 тисяч гривень за 2 дні практично, але треба 1 мільйон. Тому, друзі, давайте по 2 гривні з кожного з нас, і ми швиденько цей збір закриємо. У нас в цьому каналі 250 тисяч, тому по 2 гривні, і ми практично виходимо на фінішну пряму. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. Давайте все розкладати по полицях. В уряді Польщі заявили, що ембарго на експорт українських продуктів буде діяти безстроково. Ось такий от міністр сільського господарства Чеслав Сікерський. От його цитує прес-служба польського міністерства. Кордони не будуть відкриті, ембарго на українські продукти є безстроковим до його скасування, говорить цей пан. За його словами, переговори із фермерами, мітингувальниками є важливими для напрацювання найкращих рішень. Однак юридичне закріплення будь-яких вимог потребує часу, пише «Українська правда», посилаючись на прес-службу цього міністра. «Немає підстав вважати, що те, що я обіцяв, не буде реалізовано», – додав Сікерський. Раніше він заявляв, що заборона на імпорт українського зерна до Польщі зберігатиметься до тих пір, поки не будуть розроблені відповідні правила на рівні ЄС. Також сьогодні, в четвер, польські фермери з організації, отут прямо ви будете плакати, яка називається «Ошукане село», бідне польське село Ошукане, з 9.40, 4 січня відновили блокаду пункту пропуску медика Шигині на кордоні з Україною. За словами лідера протестувальників Романа Кондрова, вони пропускатимуть по три вантажівки на годину, тоді як протест попередньо триватиме мінімум до 3 лютого. Сікерський перед цим приїжджав у медику і запевнив, що вимоги фермерів будуть виконані. Однак, за словами Кондрова, письмове запевнення він не отримав. Нагадаю, що в Україну їде новий прем'єр-міністр Туск. І нам дуже хочеться якраз таки про це поговорити. Тому що коли Україна стікає кров'ю, нас б'ють ракетами, частина ракет прилітає до них, вони нас блокують. Вибачте, друзі, але коли ви страждаєте, вам Європейський Союз присилає жирний на сотні мільярдів чек. Да, інколи він буває не такий жирний, буває на десятки мільярдів. Але ж ви якось переживаєте? Вам не подобається, як веде себе Україна? Окей, давайте тоді можемо помінятись місцями. Ми з вами про це говорили. Але блокувати наші товари, блокувати пункти в'їзду-виїзду, ви серйозно? Ми розуміємо ваші шовіністичні великопольські амбіції. Але, друзі, якщо у вас є так багато сили, підіть, використайте її проти Росії, хоча б буде користь. А зараз протестувати проти беззахисних водіїв, які стоять на кордонах, 3 людини померло, які в кілометрових чергах стоять на цьому морозі, і ви намагаєтесь цим показати силу? Виглядає дуже сумнівно. Розумієте,
Це питання того, що їм наплювати. От вони просто взялися за якусь невелику електоральну групу, причому після виборів. Коли нам деякі експерти, так звані лобісти, бігали тут по Києву і розповідали, що це тільки на час виборів, далі все буде нормально, ми розуміємо зараз, що ці люди просто грали на користь агротрейдерів, які насправді є і з польської сторони, і з української. Ми розуміємо, що ці агротрейдери зрозуміли, що лояльні до влади, тому що чек там надзвичайно пристойний. Ми розуміємо, що їм це було вигідно. Так само це було вигідно і полякам. З їхньої сторони теж були агротрейдери, які приземлили мільярди в свої кишені. Але давайте зараз українських аграріїв, українських транспортників не робити крайніми. Це перша історія. Друга історія. Якщо польський міністр хоче вирішувати на рівні ЄС, так давайте вже вирішувати по-дорослому. Давайте не просто тимчасові правила. Давай, ми почали переговори. Доставайте бумагу, будемо писати. Давайте зразу, щоб це були умови нашого вступу, підписуйте. Підписуйте і кажіть, що ви хочете. Бо зараз ви хочете одне, потім будуть перемовини про вступ, буде щось інше. Ні, пишіть зараз. Хочете серйозну дорослу розмову? Давайте так. Давайте піднімати будемо ставки ми. Тому що гратися з ними в ці ігри, коли російська, білоруська асоціації тримають цю Польщу за яйця, вибачте на слові, ну ми ж про аграріїв говоримо, тому товари корінного виробництва там теж в попиті. І їх тримають ці дві конторки, агентські, шпигунські, за яйця, а вони не знають, що робити. Цілий прем'єр-міністр не може вийти на рішення. Стид і позор. Розумієте? Ось так бути точно не повинно. Хочете серйозну дорослу політику – беріть і приймайте. А ви ведете себе зараз як діти, ображені. Розумієте? І це дуже негативно. Але є дорослий в кімнаті. Мені дуже, до речі, подобається, що ми все більше починаємо вести себе як країна Європейського Союзу. От Польща отримала листа з Європейської комісії з вимогою скасувати безстрокове ембарго на безмитний імпорт деяких сільськогосподарських товарів з України. Про це повідомляють польські ЗМІ, міністр сільського господарства Польщі, ну, вже згаданий Чеслав Сікорський. Він каже, що вони отримали листа від Єврокомісії з вимогою скасувати ембарго. От, в цьому зв'язку він зазначить, що зростає загроза повернення зернової кризи річної давності. Ну, це в них криза. Насправді, якби вони не підторговували цим зерном і не спекулювали, їхні фермери не постраждали. Продавайте далі. Але я вже говорив, я спілкувався з нашими аграріями. На 4 мільярди євро проданого нашого зерна в них на тваринництві. На коровах і бичках вони заробили 16. То в чому проблема? А потім ще Європейський Союз зверху прислав дотацію. Тобто вийшли десь в 20-ку. У вас проблеми? Дивно. Єврокомісія вимагає від Польщі зняти ембарго на сільськогосподарську продукцію з України. Аграрії хвилюються, чи справді українське зерно буде лише транзитом. Друзі, організуйте нам нормальний коридор, щоб ми могли проїжджати, і ми будемо проїжджати. Так, в нас є питання до деяких наших міністрів, до деяких наших посадовців, які просто заробляють кеш, а потім прикриваються державою, а потім голови в пісок ховають, коли прийшла проблема. Вони тоді вже нічого не знають, а що робити, ай-яй-яй. Так, ми з цими теж будемо розбиратися, це питання треба піднімати на державному політичному рівні. Так не повинно бути, що купка якихось злодіїв підставляє всю державу. Але в той же час і поляки теж повинні знайти межі свого шовінізму. І якщо ви хочете домовлятися про аграрку, давайте. Але ви зараз самі говорите, що ми йдемо в ЄС, відповідно, ми будемо без податків і не буде квот на нас. А ви зараз намагаєтеся вернути нас в минуле. Друзі, просніться. Це ви що хочете сказати? Що ми сіра зона? Що ми повинні вас захищати? Ви просто забули один історичний аспект. Коли падаємо ми стаємо частиною Росії і товчемо вас. Ми цього не хочемо. Але ви нас кидаєте в якісь дурні історичні крайнощі, які вже кілька разів повторювались. Ми вам навпаки наводили приклади, коли ми з вами з Сагайдачним, до речі, вашого принца сажали на московський трон. Сагайдачний прийшов і спалив Москву. Ви ці сторінки чомусь не пам'ятаєте, концентруєтесь тільки на негативі. В ваших фільмах сказано, що коли Україна воює проти Польщі, це Єжи Гофман, виграє завжди Московія. І це треба пам'ятати. Коли ви зараз, 4 січня 2024 року, знову піднімаєте старий конфлікт,
Вам не набридло, друзі? Це дешеві політичні ігри, за які ви отримаєте великі а. бонуси від свого електорату, б. дотації від Брюсселя. Просто в той час Україна стікає кров. І ми розуміємо, що ви відвертаєтесь, не хочете дивитись. Тому пану Туску варто було б приїхати до Києва, поїхати в Харків, поспілкуватися з місцевими фермерами, які відвоювали свою землю і право вирощувати хліб. Можете поїхати на Херсонщину, подивитися, як там знесло дамбу, і взяти банду своїх фермерів, щоб вони на цю дамбу подивилися. Просто тих найбільших крикунів, які блокують кордон. Ви блокуєте, тому що вам не подобається, бо ви програєте чесну конкуренцію. Крапка. ЄС сам дав добро на безмитний ввіз ще до війни. Крапка. Чи навіть якщо частина товарів отримала вже в час війни, все рівно крапка. Це було отримано. Конкуруйте, друзі, вчіться. Ви самі підгрібали за Європейським Союзом. Ви стали частиною Європейського Союзу. Так ведіть себе як член Європейського Союзу. Ну і, власне, про перемовини. Треба говорити уже про вступ. Не треба тимчасових якихось бумажок і домовленостей. Треба серйозно домовлятися про вступ. Тому давайте виписувати і робити одні правила надовго, а не просто гратися, щоб цьому уряду догодити, тому уряду догодити. Слухайте, ну у нас теж так не вистачить сил. Нам війною треба займатися, а не вами. І коли ви блокуєте кордон, повірте, це теж історичний момент. В Польщі є дуже багато політиків, які мислять історичними масштабами. Друзі, як вам здається, з точки зору історії, коли Україна воювала з Росією, ви блокували їй кордон. Нічию користь ви грали? Ось це дуже просте базове питання в чорно-білій ситуації. І мені здається, що це дуже-дуже просто. Друзі, на даному етапі це все, це вся інформація. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок до цього відео, порекомендуйте його своїм друзям, по можливості запостіть свої соцмережі. Ну і дуже важливо, зробіть донат для наших хлопців. Це Альфа, Херсонський напрямок. Збираємо 1 400 000 вже є. Ударний дрон купуємо. А в коментарях напишіть, власне, ваше ставлення, чи зможе Туск переламати ось ці проросійські організації, ці дурні ембарго, які нав'язують польські аграрії. Знову ж таки, така велика сила аграріїв в Польщі. Чи зможе Туск це переламати, чи навпаки буде проявляти слабкість і ним підігрувати і ввести цю антиукраїнську політику. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.